На Донеччині через обстріли російської армії загинуло 5 людей. Поліцейські евакуюють місцевих та тварин з прифронтових міст. Знищені картини та фермерське господарство. Як художник зі Слов'янська продовжує писати картини, попри відсутність світла та зруйнований бізнес. Як відбуваються пологи у херсонській лікарні під час окупації? Внаслідок обстрілів російських окупантів у Бахмуті загинуло 2 людини. Ще 11 отримали поранення. Про це повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Там армія РФ поцілила у дитячий садок. Зруйновано щонайменше 3 приватні будинки. Також росіяни обстріляли Лиманську громаду. За минулу добу по місту було 1 обстріл. По Заречному майже 18 обстрілів було і 42, по-моєму, в Потоцькому. Місцеві жителі один загинули і троє поранені. Під обстрілами армії РФ перебувало 12 населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Серед них і Слов'янськ. Попередні ракети С-300, 2 прильоти мікрорайон Хімік, 1 прильот мікрорайон Лісний. Без жертв. Пошкодження уточнюється. З Авдіївки поліцейські евакуювали родину. Двоє дітей, їх тато, маломобільний дідусь та бабуся жили в одній кімнаті багатоквартирного будинку. Нічим не топили. Поки, ну, зараз от 2 градуси тепла. Ну, як-то перебивались. Евакуювали також домашніх тварин родини – голубів та 2 собак. Тут моя родня. Ми його завели, ми повинні за ним ухожити. Хочемо? Авдіївка під обстрілами російських окупантів цілодобово, розповідають поліцейські. Буває дні, коли там майже кожні півгодини, може кожен час здійснюються обстріли, і орки там чередують, то флешети прилітають, то касетні боєприпаси, снаряди, арта, танчик навіть обстрілює. А ми зробили на бронекапсулі на свої камери нічного бачення. Тобто вночі ми можемо пересуватися, не включаючи світло. За добу поліцейські Донеччини евакуювали 77 людей з населених пунктів області. Олександра Зоз, Максим Бондарєв. Новини на Суспільному. Донбас. Пенсіонерка Ольга Олександрівна прийшла за гуманітарною допомогою. Каже, з міста не виїжджала. Під час окупації Святогірська втратила сина. Ховали його під обстрілами. 3 іюня о 9 часу утра його вбили, а в 12 ми його вже поховали, бо були вже сильні обстріли, заходили танки. І на возику везли гроб прямо під обстрілами. Електроенергії, газу та води у місті немає 6 місяців. Світла немає півроку. Опалення своє, ніхто ще нічого не давав взагалі. Своє. І страшно висити за дровами. Дуже страшно. Розмінування дуже невеличке пройшло. Кладбище заміноване, навіть на кладбище страшно ступати. 65-річна пенсіонерка Зоя повернулася у звільнений Святогірськ з Німеччини тиждень тому. Її будинок постраждав від обстрілів. У мене хата розбита, клейонки оббиті знутрі. Кучу це саме підладили, пічку топлю, дали 50 кілограмів цього брикетів, але це дуже мало на зиму. Дом холодний, гліна підлітала. Наразі електроенергія з'явилась у багатоповерхівках і починає з'являтися у приватному секторі міста, каже начальник військової адміністрації Володимир Рибалкін. Проте повертатись в місто він ще не радить. Місто наше було під окупацією, практично все розграблено, все знищено. Тому гуманітарна допомога, як і продуктові набори, так і будь-яка інструментами, комунальною технікою – це наразі одні з головних напрямків для того, щоб місто і пережило зиму, і далі продовжило розвиватися в своєму життєдіяльності. В місті ще немає опалення, газу та водопостачання. До повномасштабного вторгнення тут проживали більше 4000 людей. На сьогодні 650. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас. Ось у цій майстерні під світлом ліхтарика художник Сергій Сметанкін завершує роботу над картиною, на якій зображений Херсонський художній музей. Електроенергію у Слов'янську вимикають постійно. Митець каже, від холоду фарба у тюбиках застигає, тож під час роботи розпалює у майстерні камін. Я готуюсь до виставки у Києві, це буде присвячено звільненню Херсону, там музей Шовконенка. І так я гадаю, що це буде наш дарунок від Слов'янщини, від Донеччини, від Національної спілки художників України, музею. Будемо збирати нові фонди музею, бо музей розграблен повністю.
За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Сергій Сметанкін представив понад 40 картин на виставці у Маріуполі. З них вдалося врятувати усього декілька і вивезти з окупованого міста. Нині художник повернувся до Слов'янська і завершує тут роботу над 4 новими картинами. Коли ти працюєш над любим твором, ти все одно повертаєшся в ту дійсність, котра є. Я не можу зараз виключитись так, як виключався до 24 лютого. І кожні там 10, 20, 30 хвилин ти прокльониш льош туди, откуда ця біда і навала прийшла до нас. Але ти потім себе збираєш і ти працюєш. І я хочу, щоб ті твори, котрі вийдуть з Донеччини, показували всій Україні, що Донеччина – це не тільки фабрики, заводи, пароходи, порти і терикони. Заняття живописом понад 20 років митець поєднує із фермерською справою. Каже, вперше за всі роки на полі залишилась незібрана пшениця. Це озима пшениця 21-го року. Плани були одні, але маємо те, що маємо. Розумієте, принципова різниця в тому, що вся Україна трошечки відрізняється при всіх спільних проблемах від фермерів Донеччини. Ми не маємо навіть змоги приділити увагу своїй землі. До 24 лютого Сергій Сметанкін разом із компаньйонами обробляли понад 2,5 тисячі гектарів землі. Каже, через російські обстріли не було можливості зібрати врожай, частина полів вигоріла. Оце все, що ви бачите зелене, це те, що погоріло. Таких земель тільки в нашому підприємстві біля 1500 га. На цій зруйнованій росіянами фермі до повномасштабного вторгнення було понад 2000 поголів'я свиней та баранів. Колись тут була певна кількість малих поросят, великих, племінне поголів'я українського продукту – свинина. Сергій каже, частина поголів'я загинула від обстрілів, частину продали або роздали людям. Нині на території ферми поряд із обстріляною сільськогосподарською технікою живуть лише ці песики. Це наші гаврики, саме благодарне, саме вірне. А цю дерев'яну інсталяцію Сергій називає протестом проти кремлівського диктатора. Це такий товариш у нас, це знаменита рука, це нос, який росте від брехні. Скоро, надіюсь, все замерзне від брехні. Це рука кривава, якою він робить всякі поступки за стол, уверенно держиться. Це рука, яку товариш білий і пушистий для свого народу може піднімати. А ось це послання на полотні Сергій залишив для окупантів, коли на кілька місяців виїздив зі Слов'янська. То хтось дав їм такий, дуже зверху таке завдання, і звезуть всі ці унітази в одне місце, то вони шукають золотий. Вони свято вірять, що він є. Митець каже, що незважаючи на війну і побутові негаразди, у нього є натхнення творити нові картини. Краще з ліхтариком на голові, чим далі з рашкою в багні. Енергія – це те, що у людини внутрі. То вже потім батарейки, генератори. Це все те, що чим більш на нас давлять, тим більш в нас енергія на супротив і на відновлення. У планах Сергія Сметанкіна відновити фермерське господарство та організувати виставку картин в українському Маріуполі. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Донбас. Херсонка Ірина Зелена днями народила дівчинку. У палаті пологового будинку тепло, в лікарні годують. Жінка отримала повну медичну допомогу. Поки маленька Ксенія спить у ліжечку, її матуся розповідає, як її привезли у пологове відділення. Мене привезли сюди по скорій, в час ночі, зі схватками. Мене одразу врачі осмотрели, оказали мені необхідну допомогу. Тобто все було дуже-дуже замечательно, все було з розумінням, спокійно, хорошо, комфортно. Ірина народжувала у пологовому відділенні лікарні імені Тропіних. Під час окупації та повномасштабної війни персоналу довелось пережити багато, розповідає завідувач акушерського відділення Сергій Морозов. Тут він працює 24 роки, але 5 кесаревих розтинів у березні, говорить, не забуде ніколи. Коли Чорнобаєв був, бомбили, і тут щось прилітало рядом. А ми в цей час якраз знаходились в операційній, що було, звісно, страшно. Важко було, розповідає Сергій Морозов, коли в лікарні одночасно з усім містом зникла електрика, вода та тепло. Світло, свічки, ліхтарики. А коли взагалі нічого не було, то ми працювали на другому поверсі в відділенні реанімації, бо там був генератор. Ми тут там обладнали палату, ми там оперували і
пологи прийняли там. Зараз, коли у лікарні знову є електрика, вода та тепло, працюють повноцінно. Породілям та вагітним жінкам надають необхідну допомогу. Приймають не лише херсонок, а й жительок сусідніх сіл. Після звільнення Херсона тут народилось 8 малюків. Загалом, з початку повномасштабної війни тут прийняли 320 пологів, розповідає медичний директор лікарні Дропіних Леонід Ремига. Якщо в порівнянні з минулим роком, це майже наполовину менше. Ну, це і звісно, тому що частина наших вагітних жінок виїжджали на підконтрольну територію. Там повноцінно працює наш пологове відділення. На жаль, неонатологи у нас обмалюють. Бракує лікарів і в інших пологових відділеннях Херсона. Тому на сьогодні це лишилось єдиним працюючим, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Люди від'їздять, і у нас це єдине відділення, яке може приймати вагітних і приймати пологових. При великий жаль, у лікарні Лучанської на сьогоднішній день не залишилося жодного фахівця, відділення закрите, лікарі повиїздили. На сьогодні лікарня забезпечена необхідними медикаментами, але існує проблема з обладнанням та інтернетом. Як тільки у закладі розгорнуть Starlink, тут запрацює електронний сервіс реєстрації новонароджених «Є-малятко». Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонки Людмила Коляка та Ольга Круглова не могли залишити окуповане місто через важкохворих дітей. Жінки кажуть, їх підтримував благодійний центр «Софія». Зараз сюди для родини з хворими дітьми надсилають дарунки з усього світу. Ці продукти, всі, все. А мене дуже вразило свічки і сірники. Бо зараз, як стемніло, вже все, життя закінчується. Коли свічки закінчуються, дивіться, які свічки. А що, мова тоді? Я не знаю. Просто я їх отак приймала, отримала і казала людям дуже-дуже велике дякую. Бо без світла це дуже погано, без світла. Нам багато людей передали закруток тут. Це дуже чуйно, я не знаю, до сліз прям. Дякую всім, хто нам допоміг. Керівниця Херсонського благодійного центру «Софія» Ольга Цілинко каже, що під час окупації центр підтримував 35 родин з хворими дітьми та 10 родин пенсіонерів – продуктами, ліками, памперсами. Мої родини знегрошівлені, тобто витяглося все, що можна. Ціни під час окупації, ціни були скажені, запасів у людей немає. Світла немає, води немає, тому складніше все і готувати, і дітей годувати. Є специфічні продукти. Ольга Цілинко говорить, думка покинути місто була в першу годину після звістки про початок повномасштабної війни. Мій дім, у нього є душа. Для мене моє місто, в нього є душа. І для мене це зрада, це кинути, от горе, біда. Ну, для мене це все одно, що кинути хвору людину. Тільки тому, що особисто мені загрожує небезпека. Ну, як я можу кинути? І ми трималися до останнього, і обшуки вдома, і на роботі. Я розумію, що дякуючи тому, що мама молилася. В центрі працювали дуже обережно, розповідає жінка. Адже на другому поверсі в приміщенні військової прокуратури розташовувався підрозділ ФСБ, а поруч – інші військові. Ми дуже багато років і з Ольгою Анатольною в центрі «Софія», дівчатка тут. Ми вже дорослі, але про нас не забувають в такий скрутний час. Дуже важко було морально в плані того, що кругом були військові, і ми не мали змоги виходити, ну, з донькою ми не мали змоги виходити, тому що взагалі, ну, ми не знали, що в них у голові. Не можна звільняти вільних людей. Ну, не можна. Ну, а ми вільні люди. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.